Ток-шоу «Ми» на каналі «Кіровоград» в прямому ефірі. Мене звати Дмитро Кобець. Вітаю вас. Політичний, громадський, державний діяч, правозахисник, публіцист, журналіст, патріот своєї країни В'ячеслав Максимович Чорновіл. 14 років тому, 25 березня 1999 року, життя цієї людини трагічно обірвалося на дорозі з Кіровограда до Києва. Сьогодні в цій студії спогади тих, хто спілкувався та бачив В'ячеслава Чорновола в його останній день життя, проведений у Кіровограді. Зауважу одразу, що до студії запрошували набагато ширше коло людей, в першу чергу тих, хто зустрічався того березневого дня з В'ячеславом Чорноволом. Це і Анатолій Ревенко, який сьогодні очільник скандального кіровоградського удару, Юрій Матко, перший голова Народного руху в області, і Алла Зінов'єва, в квартирі якої Чорновіл зустрічався з кіровоградськими знайомими, Ірина Малик, яка очолювала обласне молодіжне крило Народного руху. На жаль, ці люди з різних причин сьогодні не в студії, але ми традиційно дякуємо тим, хто прийшов. Прийшов Олександр Дануца, голова медіагрупи «Весь Кіровоград». Наскільки нам відомо, в той час Олександр очолював молодіжну організацію Народного руху міську. Кіровоградську міську організацію молодого руху. Молодого руху. Да, так, молодий рух. Добрий вечір. Добрий. Сергій Полулях, в той час журналіст. Сергій провів останній телевізійне інтерв'ю із В'ячеславом Чорноволом, в його прижиттєве інтерв'ю. Дякую, що прийшли. Добрий вечір. Василь Васильович Бондар, письменник, голова обласної організації СПУ. Добрий вечір. Світлана Орел, журналіст. Світлана, ви теж були на прес-конференції, наскільки мені відомо. Останній. І добрий вечір вам. І Дмитро Сінченко, громадський політичний діяч. Дмитро, де в той час перебував? Ну, на той час в політиці я ще не був, але пізніше очолював так само молодий народний рух, саме Чорноволівську гілку, і був одним з ініціаторів перейменування вулиці Луначарського на вулицю В'ячеслава Чорновола. Добрий вечір. Отже, учасники названі. На гостьовому секторі у нас теж громадські політичні діячі, кіровоградці, студенти, слухачі Вищої народної школи. Телефон студії ви можете бачити на своїх екранах, також приєднуйтесь до розмови, до прямого ефіру на нашій сторінці у мережі Facebook. Очікуємо на телефонні дзвінки. Давайте зараз подивимося сюжет про В'ячеслава Чорновола, згадаємо, яким він був. Побачимо це. Будь ласка. Розповісти у хвилинному сюжеті про таку визначну постать, як В'ячеслав Максимович Чорновіл, надзвичайно складно. Тому що доля цієї людини вимірювалась навіть не в роках, а у величезній кількості доленосних для нашої країни подій. Події, які загартували загальнонаціонального лідера, рівних якому немає й досі. Факти його біографії неможливо розділити за значенням. Кожна віха особистого життя була пов'язана з боротьбою проти тоталітарного режиму. Але після жорстоких випробувань ця людина не озлобилась, не забронзовіла. Навпаки, В'ячеслав Чорновіл залишався палким гуманістом. І однозначно, не станеться тієї катастрофи на трасі Бориспіль-Золотоноша, політиком в Україні був би зовсім іншим. Тому багатьом і родині, і соратникам і досі не віриться у версію випадковості загибелі лідера Народного руху. Але ні підтвердження їхніх думок, ані спростування за великим рахунком сьогодні ні на що не вплинуло. Історія вчить тому, що нічому вона не вчить. Шановні друзі, я тримаю в руках цю річ. І може я скажу щось не зовсім всім сподобається. Я вважаю, що булава – це все-таки зловісний інструмент української історії. І не сама булава, а мабуть те, що чинилося завжди навколо гетьманської булави. Ну, образно кажучи, може це інакше називалося, чи президентське крісло, чи там якесь інше високе крісло. Зараз відіграна сцена із якраз часів страшної руїни. Це із Гетьман Дорошенко. А скільки в нас таких руїн було саме через те, що з одного боку йшли ханенки, з іншого боку йшли багаторічні, з третього боку йшли брюховецькі, з четвертого боку йшли самойловичі, стиналися в герці і нищили себе, і нищили Україну.
Інколи між обміном стусанами його згадують сучасні політики, заплутавшись у інтригах навколо прохідних номерів у списках, партійних кас і вартості згоди. Вони звертаються до постаті Чорновола як мірила моральності та честі, а значить, не все втрачено для нас. А що було б, якби В'ячеслав Максимович був живим сьогодні? Подібні запитання хвилюють завжди, коли народ втрачає свого світоча і розгубився без маяків істини. Наприклад, а яким би сьогодні був Висоцький? Бігав по тусовках, співав би на корпоративах перед жуючими володарями життя, а може тихо б вийшов на пенсію? Чи так само б рвав би душу на шматки за кожен рядок правди? А чи потрібна була б та правда нашим сусідам зараз? Відповіді немає. Кіровоград не Львів і не Донецьк. Ніколи наше місто не було привабливим майданчиком для політиків. Тим не менш, найгучніші скандали і потужні кар'єрні злети у новітній історії траплялися саме на Кіровоградщині. Якщо у всьому шукати знаки долі, то у цій трагедії їх безліч. Березень взагалі для України місяць особливий. Можливо, проводжаючи в останню путь Чорновола того березневого дня, наша земля народила нового лідера. Ось такий погляд, сучасний погляд на Чорновола. Сергію, перше питання. Зберігся відеоматеріал з тої прес-конференції? Десь у 2000, ну там це було в театрі, я пам'ятаю той день прекрасно, було тепліше, ніж зараз. І я встиг, після того, як підготував матеріал про обласну сесію, в театр, там на першому поверсі, ну зараз перебудували. Світлана, зокрема, пам'ятаю, була. І ми були з оператором. Тобто, як такого інтерв'ю не було, але була розмова під запис. Там невеличка кімната така, да, дуже тісна була. Кімната, сиділи Удовенко, Чорновіл, Ніцой. І в 2000 році я на обласному телебаченні готував сюжет і шукав той матеріал, але оці переходи, все. Десь воно є, але поки не знайшов. Шансів небагато, але вони, але зберігаються, є. Так? Є, і досить, так, да, досить. Що залишилось в пам'яті? От колись думали про те, ну, я не буду хвалитися, цим хвалитися навіть не те, що, ну, це не гарно. Я теж був на тому інтерв'ю, на тому записі, останньому прижиттєвому записі інтерв'ю Чорновола. Я не пам'ятаю Ніцоя, я не пам'ятаю Довенка, я пам'ятаю лише Чорновола. Ну, я пам'ятаю, як було, як сиділи люди, як це все відбувалось. Не пам'ятаю, про що ми говорили, а ось обличчя, саме, знаєте, от просто як постать, це відкарбувалось в пам'яті. Якісь деталі, може... Деталі, звичайно, є, оскільки тоді я з ним познайомився, нас ще Ривенко представив, як якось тоді цінилися, так скажемо, люди, які співчували, журналісти, які співчували Чорноволу. Ви пам'ятаєте часи, які були, ну, взагалі руху, взагалі національні ідеї. Ну, і всі, в принципі, переживали цей розкол руху, ніхто не знав, хто правий, але переживали. Всі, і В'ячеслав Максимович, коли приїхав, невисока, дуже скромна людина, але дійсно енергетично заряджений надією, переконливий і переконаний у своїй правоті. І він, коли їхав, практично його останні слова були, що я переконався, що в Кіровограді з рухом все добре, що в Кіровограді буде все нормально. І я йому тоді ще насмілився запропонувати свій політичний проект. Він каже, я рух ніколи не покину, а прийшліть мені його. Я вночі писав, вранці поніс і узнав цю подію. І окрім того, в мене родичі недалеко від його села жили, з Черкаської області. Ну, зійшлися ще трошечки. Ну, там це все було так, буквально пару слів, що ми майже земляки, ну, обнялися. І таким я його запам'ятав, переконаним, і переконливим і зарядженим на перемогу. Світлана. Було відчуття, ну от я теж погоджуюся зі словами Сергія, що енергетика однозначно була у Чорновола, це відчувалось просто. Але було, знаєте, ну десь в глибині душі, от сьогоднішньої висоти, сьогоднішніх років, сьогодення, було таке враження, що Чорновіл це є історична постать. Ну, трагічно він би загинув, чи не трагічно, але от тепер ми розуміємо, що це так. А тоді? Я думаю, що в принципі була. Знаєте, Дмитре, я взагалі вперше почула про Чорновола набагато раніше, ще в 89-му році, коли
спонтанно. Ми тоді починалося, по-моєму, велике оце всеукраїнське свято Шевченківське 22 травня, і вперше в Києві з'явилися, були підняті синьо-жовті прапори. Ми ще взагалі не знали, що це таке. Ми там випадково опинилися. Маса людей біля пам'ятника Шевченка, біля університету Червоного корпусу. І раптом це коли піднялись прапори і зашуміло. Так ми стоїмо в натовпі, людей багато, різних, там і молодші, і старші, і зашуміло. О, чорновіли де. І серед натовп пробивається чоловік. Я потім знала, що це вже був не чорновіл зовсім. Такий собі літній чоловік із дівчинкою, і у них був такий віночок якийсь із синьо-жовтими стрічечками, вони, видно, до пам'ятника хотіли покласти. Це я не знаю навіть, звідки були ті люди. Але енергетика прізвища, самого ім'я, що це Чорновіл, що це, знаєте, і люди до цього ставилися, як до святині вже тоді. Ну, такі, які переживали, які хотіли, тоді зароджувалися тільки оці всі рухи, зароджували. Ще не було навіть, по-моєму, народного руху, як такого, як організації. А потім, звичайно, вже коли він вже приїжджав, ну, це от Сергій згадував вже останній день, коли він вже пішов, як то кажуть, в небуття від нас. А ще перед тим він кілька разів приїжджав в Кіровоград, були зустрічі, були в Народному Русі конференції, я думаю, Василь про це детальніше скаже. Були зустрічі неформальні такі. То ясно, що енергетика ця відчувалася. От я вам скажу, що таку енергетику я відчувала тільки від Юлії Тимошенко і від нього. От, ну, мені з Юлією теж, я не скажу, що я там сильно великий там друг Юлі чи щось таке, але, ну, доводилося так зблизька зустрічатися. То коли ти просто говориш з людиною, от ми з вами так спілкуємося нормально, якось наче все. А тут відчуваєте, розумієте, потугу таку від цієї людини. Справді, йде прямо така енергія. Це, мабуть, справді таке вроджене лідерство. Але я думаю, що крім вродженого, ще треба і в собі це виховувати. Бо я коли бачу деяких сучасних лідерів, які абсолютно безвідповідально ставляться до своїх слів, обіцянок, які не вміють вести діалог, які приїжджають, наприклад, збирають аудиторію і розказують швидше не про справу, а про якихось там свої здобутки, скільки вони там закінчили вузів, та скільки вони, мов, знають, та де вони побували, розумієте? Ну, на таких лідерів просто смішно дивитися. Але в мене таке враження, що Чорновіл пручався політики, тобто він мав мету, він прагнув до цієї мети. Але шлях, який мав іти до цієї мети, це політика, він, мені здається, що він знаходив хибним цей шлях. І тому, от, власне, я вжив таке слово, пручався. Ну, може і так, але просто життя його змусило. Це ж не в 89-му році він, скажімо, став, де він вже в 89-му році вже тричі відсидів, тричі був засуджений. А почалося це все ще за хрущовської відлиги, коли він відчув, що можна щось у цьому суспільстві робити. І про несправедливість, яка існує в суспільстві, можна говорити. І коли почали згортатися, почала згортатися, вже Брежнєв прийшов до влади, і почала згортатися ця ситуація, то Чорновіл один із тих небагатьох, який сказав і намагався говорити правду. Хоч його вже там і звинувачували, і пам'ятаєте цю подію у, ну, пам'ятаєте, я так кажу, у кінотеатрі «Україна», коли він виступив разом із Василем Стусом, з Іваном Дзюбою, і сказав, хто протестує проти арештів української інтелігенції, встаньте. Це як бомба була буквально у залі. І це треба було мати справді і таку силу, і мужність, і відвертість так вставати, підніматися з колін. У нас зараз багато дуже говорять, піднімаємось з колін, піднімаємось. Але це загальні фрази. Хоча самі стоять на колінах, так. А він тоді вставав з колін і кликав вставати інших. І оця книжка, яку я сьогодні маю, вона, до речі, із автографом В'ячеслава Чорновола. Бачите, підписано 15.11.93 року, подарована. То за цю книжку її, вона видана у Франції в 68-му році. Вона не могла бути видана. Це нариси 20 засуджених українських патріотів, вчителів, науковців, студентів, поетів, які тоді сиділи в таборах. Він написав про це і робив це не підпільно, а робив це, він писав листи в ЦК партії, до уряду, в різні високі інстанції. І зрозуміло, що такий чоловік, він був непотрібний у суспільстві. Цю книжку видали у Франції, і
Звичайно, за нього він отримав строк і за ці саме речі. Хоча там були мотиви. Там є різні, були різні інсинуації. Вони зараз я чую їх. Вони іноді лунають навколо імені Чорновола щодо його кримінальних статей. Так, і так але далі. Потім за цю книжку йому присудили Шевченківську премію по смерті вже його, звичайно. Це публіцистика найвищого рівня. Бо мати сміливість у тому тоталітарному суспільстві сказати так, як сказав це Чорновіл. Давайте говорити відверто сьогодні. Чому б ні? Чорновіл – це більше борець із тоталітарним режимом, ніж будівничий української незалежності, як його поетично називали. Тут можна певною мірою з вами погодитися, бо він вийшов із того часу, коли треба було руйнувати, так? Але ж разом з тим, якби його у 91-му році не Кравчука обрали президентом, а його, скажімо, як у Чехії Вацлава Гавела, так? Обрали президентом, і він став будувати зовсім іншу Чехію, яка була до того. Але Чехія мала скільки років неволі? Так? 50. Так, а скільки 40, мала Україна? 50. Мені, Україна. До речі, Кравчук на це запитання, я йому прямо запитав, колись була в Кіровограді у профспілках прес-конференція, що було, якби вибори виграв Чорновіл. А він відповів, він не міг їх виграти в силу там різних причин. Але якби виграв, я наполіг на цьому, він каже, це була б зовсім інша політика, зовсім інша країна. Це Олександр, слова Кравчука. Я так розумію, що в той час, знаєте, як це штампом кажуть, як губка, все вбирали від таких людей, коли ти зустрічаєш, таких людей небагато, на віку кожної людини зустрічається. І коли такі зустрічаєш, то ти вбираєш у як губ. Що вибрали ви? Як резюме можна сказати таку фразу, одну фразу скажу, що ми йому не дали будувати Україну. Ми. Громадяни України. Я говорячи про вибори, то так, тут я погоджусь. Друзі, треба зрозуміти одну річ, що в новітній політиці чи новітній політичній історії України немає постаті вищої, ніж Чорновіл. Ви сьогодні нікого не поставите з ним просто поруч в новітній політичній історії України. Справді, в радянську добу він був борцем з тоталітаризмом. Він був в'язнем совісті. Це була та людина, яка давала надію от в кінці 90-х, на початку 90-х, коли Україна таки здобула цю незалежність. І це та Україна, яка стоїть, це та людина, яка стоїть першою серед перших людей, які дали цій країні, нашій країні незалежність. Звичайно, потім почалася політика. І Чорновіл, можливо, йому було некомфортно в цій політиці. Тому що, коли ти борешся з тоталітарним режимом, ти точно знаєш, де твій ворог. Оновий. Абсолютно. А тут коли ворог ти займаєшся політикою, ти займаєшся політикою, то тут є, знаєте, як Черчилль свого часу казав, політика – це мистецтво можливого. Ти повинен йти на компроміси. Так, це, можливо, не компроміси з совістю. Я впевнений, що Чорновіл не йшов на ці компроміси з совістю. Але це політика – це шлях дрібних компромісів. І Чорновіл, і Чорноволу було, я переконаний, некомфортно дуже часто йти на ці речі. До тих речей, і я тоді очолював «Молодий рух». У нас була дуже сильна організація, міський кіровоградський «Молодий рух». Це вона була друга після київської міської організації. Це був нонсенс. Ми були попереду Львова, традиційно народнорухівського. Ми були попереду Рівно, де покійний Василь Червоній допомагав молодіжній організації, таке інше. На той час був розкол, в той день перед тим був розкол руху. Потрібно це говорити. І я, як керівник міської організації, як взагалі вся обласна, вона називалась Центральна українська краєва організація народного руху, Центральна українська краєва організація молодого руху. Ми підтримали крило, яке очолив Костенко. Це був абсолютний вибір, і 90% молодіжних організацій молодого руху, вони підтримали тоді те крило. І я сьогодні про це абсолютно не жалкую. Знову ж не применшуючи жодним чином постаті Вячеслава Максимовича. Але що сказав Василь Васильович? От, ми завадили от і в цьому аспекті Чорноволу. Я абсолютно з Василем Васильовичем погоджуюсь, але я ще раз кажу, це була політика. І це були ігри. Я, наприклад, на сьогоднішній день абсолютно в тому числі і навколо Чорновола, були такі постаті, які можна сьогодні згадати, і Бойко Богдан, і багато інших, да? Які і в тому числі десь в цій саме політиці формували його точку зору, якісь речі, з якими я сьогодні і в тому числі не погоджуюсь. Так сталося, як сталося. Був розкол руху.
залишився рух, частина руху, да, Чорновола, частина руху, яку очолив Костенко. Як це було в Кіровограді? Тому що я, наприклад, абсолютно з впевненістю, відверто говорю, що Чорновола вбили. Чорновола вбили. Тому що на носі були президентські вибори, і В'ячеслав Максимович мав добрі шанси на те, щоб боротися. Попри той розкол, який відбувся у Русі, так? Незважаючи на ці всі речі. Причому я переконаний, що я думаю, що можливо, коли б дійшло справа до виборів, то навіть розколотий рух, він би міг об'єднатися навколо Я чому згадав, знаєте, знову ж таки, черговий штамп, що історія йде по спіралі, все повторюється. Я просто сьогоднішні реалії співставив із тим. Чому я кажу от якісь речі, я їх кілька разів говорив. Дивіться, я абсолютно переконаний, я розкажу вам епізод, в якому я особисто брав участь, який я готовий особисто підтверджувати в будь-якій інстанції, в будь-якій іпостасі. Коли розколовся рух, покійний вже Валерій Михайлович Репало, він на той час очолював краєву організацію. Його заступниками були Анатолій Ревенко і Андрій Ніцой. І на той час Валерій Михайлович перед приїздом Чорновола перебував у родичів у Німеччині. Це дуже добре пам'ятаю. І коли пішов цей розкол, Ревенко і Ніцой підтримали тоді рух Чорновола, і тоді покійний Сергій Шевченко, якщо хто пам'ятає, Олександр Чудний, вони так само підтримали ту частину. Репало, ще кілька членів проводу, в тому числі молодий рух, Іра, Малик, тоді ще Горшакова, я особисто, ми підтримали цю частину. Офіс у нас тоді знаходився на нинішній Чорновола, тодішній Луначарську. Там був сейф, і була така домовленість по телефону, домовилися, що в зв'язку з тим, що цей офіс Валерій Михайлович там сам знімав, якось домовлявся, так інше, офіс залишається за рухом, чи за тою частиною, яку очолює Репало. І ми були, перебували там в офісі, головою там тоді управи була Тамара Варфоломіївна, так само можете пам'ятати її. От, і ті люди, ну, зокрема, Ревенко, Ніцой, я присутній був при цій розмові телефонній, вони сказали, нема питань, ми знімаємо офіс в іншому місці, жодних питань немає. І 2 чи 3 тижні по тому, буквально за кілька днів до приїзду Чорновола, відбуваються надзвичайно дивні події. До нас на офіс, це був офіс якраз біля 21-го каналу, там двері в двері буквально вони були, до нас на офіс вриваються люди, а покійний Сергій Шевченко тоді очолював охоронну фірму, вриваються просто охоронці і починають, а в нас було кілька молодорухівців, Тамара Варфоломіївна сиділа, голова управи, вриваються просто охоронці і намагаються нас виштовхати з офісу. Під проводом там їх керівників і таке інше. Ми не можемо зрозуміти, що відбувається, тому що є домовленість чітка, що ну, якби це наш офіс, причому ніхто його не зачіпає, принаймні Александр, до того, як це пов'язано? Репл. Я поясню. Після чого відбувається конфлікт, ми збираємо багато молодорухівців, звичайно, ми цю атаку відбиваємо, але ми стоїмо всі в приміщенні, кілька годин сперечаємося, приїжджає міліція. Викликається міліція, приїжджає міліція. І міліція в результаті після розборок каже, давайте робимо так, зараз уже ніч, ви запечатаєте своїм папірцем, поставите свою печать чи розпишетесь, ви запечатаєте своїм, всіх виводимо з приміщення офісу. Завтра зранку ви, будь ласка, збирайтеся і розбирайтеся, чи ваше приміщення, чи опечатка, чи такі речі. Всіх це влаштовує. Написали спеціальний міліцейський протокол з цього приводу, в якому я в тому числі підписався. І всіх вивели з приміщення. Коли ми вранці прийшли, приміщення було відчинено, там уже були ті люди з того руху і таке інше. Коли ми звернулися до міліції, міліція відмовилася абсолютно всіляко реагувати. До чого це я кажу? Остання зустріч, яку мав Чорновіл в Кіровограді. Здається, перед цим я був на цій зустрічі в КНТУ, ну тоді, мабуть, ще не КНТУ, а КДТУ був. А потім після цієї зустрічі він поїхав і була зустріч в офісі саме на Луначарського, тоді ще Луначарського. Я маю абсолютне переконання, що оце таке рейдерське захоплення було ініційоване тими людьми, які організовували вбивство Чорновола. Там було ще багато різних подій цікавих, але справа в тому, ви можете підняти справу Чорновола, вона є в доступі. Жодних слідчих дій тоді група не проводила в Кіровограді. Ці події не пов'язали. Ніяких опитувань вони не проводили в Кіровограді. І уже тоді, коли при Ющенку цю справу... Чому? Тому що вони взагалі не розглядали, міліція тоді не розглядала версію вбивства. Взагалі абсолютно.
І коли при Ющенку президенту підняли цю справу, то знову цих опитувань не проводили, а справу цю вели лише по тим матеріалам, які збирала та слідча група в 99-му році. Сергій. Віримо, не віримо, підтримуємо. Мені здається, в кожного є своє право на власну точку зору. А те, що сталося з В'ячеславом Максимовичем, теж і до сих пір викликає дуже багато запитань. Я кілька років тому в газеті «Факти» читав інтерв'ю, розповідь водія, який тоді віз те зерно на Житомир з Дніпропетровської області. І там знайшов кілька неспівпадінь, які я знав, тому що жив в Олександрії, в Кіровограді, працював в Знам'янці, тобто їздив цією територією. І цей водій розказав, що він потрапив на цю ділянку Бориспільської траси, їдучи з Дніпропетровської області, везучи зерно, тільки тому, що він поїхав через Олександрію з Дніпропетровської області, тому що там були гарні дороги. Це абсолютний нонсенс. Тоді дорог не було від Кіровограда до Знам'янки, і в тій же Олександрії, і в тій же в Кіровограді. Тобто доріг не було. Але чомусь прозвучало от такий аргумент, що він поїхав. Хоча іншої дороги там, окрім об'їзду в Олександрії, немає. Дуже багато дивного. І те, що сказав тодішній міністр внутрішніх справ буквально на другий день, що це визначили як ДТП. Дорожньо-транспортну пригоду, але треба водіїв питати, дуже багато думок, що спецслужби, ми зараз ясно, що ми тут сьогодні не вирішимо, ми просто сьогодні ділимося думками і враженнями. Так. Розкол відбувся у усі. Ми сьогодні не розв'яжемо, так, тут, звичайно. Ми говоримо про те, наскільки... Ми чомусь акцентуємо саме на цій події. Чому? Мені здається, що про Чорновола треба говорити світлими, гарними, добрими словами і згадувати ті, він був на Кіровоградщині, починаючи ще навіть не з 89-го року. Бо в мене є фотографія, на якій В'ячеслав Чорновіл і Атена Пашко сфотографовані із дідом Степаном Кожум'якою, який тричі сидів у Новомиргороді, і вони провідували. Ще тільки повернувшись третій раз із заслання, він уже їздив і десь шукав членів Української гельсінської спілки. І починаючи з того часу, він відвідував багато разів Кіровоградщину. І, скажімо, є фотографії багато із Знам'янки, із Олександрівки, із Новгородки. Ось ми вже 5 років, я маю рукопис книги спогадів рухівців того часу, перших рухівців, 89-й, 90-91 рік. Але нашій владі байдужі такі книги. Тут більше 20 людей згадують ті часи документально. Уже їх багатьох немає. Це документальне підтвердження. Я просто говорю, що в нас можуть видавати багато якої такої літератури, а це жива історія. У Франції не пробували. Будь-яка книга має бути цікава в першу чергу людям, які будуть читати ці книги. Давайте тоді звертатися до цих людей, до мене особисто. Дмитро, я так розумію, що рух розколовся в той час фактично із смертю Чорновола. В один момент це можна все пов'язати. Тим не менше, ти сказав про те, що платформа Чорновола залишилась, так? Від якої відмовились ось ці люди, в особі Олександра. Що таке платформа Чорновола? Сьогодні ось є такий термін, таке поняття, такий вислів, як платформа Чорновола. В чому ця платформа? Не платформа Чорновола, саме дві гілки народного руху. Одна була Народний рух України, друга – Український народний рух, який потім перейменували в Українську народну партію. Я насправді, можна сказати, навіть випадково потрапив саме в цю гілку. Вже пізніше я почав аналізувати, чому відбувся розкол, в чому це, яка відмінність між цими гілками. По суті, майже ніякої відмінності не було в ідеології. Ідеологічних відмінностей не було. Дуже велика. Я як журналіст якось цікавився цією питанням. І тут кіровоградські рухівці Альошин, пам'ятаєте, у Верховній Раді були і місцеві, і от ті київські, які перейшли. От вони звинувачували Чорновола в ідеалізмі, що він при своїй політичній діяльності не враховує оці політичні фінансові реалії, і можна було б вирішувати питання іншим чином, але він як ідеаліст, він вірив у чисту політику. Іван Драч так само пішов з Костенком. Тут складно говорити про ці всі речі. Там Павличко підтримав тоді Костенка. Давайте не будемо
будемо, хто більш ідеалістичний, наприклад, Драчич чи Чорновол. Да? Ну, а можливо, вони те, себе не бачили поруч із Чорноволом, коли у разі його перемоги на президентських виборах, ті, хто розколов рух, от і все. Але можливо, це нам, так, але це все можливо. Дмитре, це нам самим ганьба у тому, що ми не змогли цей ідеалізм поєднати з прагматизмом, бо це була потужна, здорова сила. Зрозумійте, що після того почалися всі наші біди фактично. Ми йшли по висхідній, йшли. І якби, скажімо, був згуртований рух такий, як, ну, що, скажімо, було ділити Ревенкові і Репалові тут, у місті, а вони ж за груди один одного почали брати. І почали роздирати буквально наш політикум. Ну, Василь Васильович, так нам ворогів не потрібно. У нас Ревенко і Репало тоді друг за друг, ну, один до одного, ну, претензії. Так. Ну, от Олександр, я думаю, що, сказав що... цікаву фразу, що була необхідність невеликих компромісів тоді. І дійсно багато тоді звинувачили рух у тому, що він не займав, скажімо, антипрезидентські позиції і якимось чином змушений був підтримувати і Кравчука, і Кучму, оскільки вони після... термін, який тоді ввів, до речі, в політику В'ячеслав Максимович, ввів термін конструктивна опозиція. Так, да. Перший він тоді це сказав. Нормально. Бо вони це не могли завалити їх, так, як останніх державників. Були справді, були певні домовленості. Це політика. Ми інакше не можемо. А проєкт розколу руху, в принципі, ми всі знаємо, хто тоді був керівником адміністрації президента. Зараз кум Путіна і таке інше. Я маю на увазі Медведчука. Тому, ну, якби, це політика. Хтось виграє, хтось програє, хтось йде на компроміс, хтось не йде на компроміс. Нічого сьогодні така зробиш. Ситуація це була можливою? Ну, про сьогоднішнє я хотів додати просто. Саме в тій ситуації було вигідно Кучмі змінити електоральне поле. Він до того вийшов, очолив Україну, користуючись прорадянським, проросійським електоральним ядром, але він не виправдав їх надій і в цьому плані він втрачав підтримку. Його електоральне поле зайняв комуніст Симоненко. І роблячи, граючи на дисонансі між цими двома політичними силами, він мав вийти єдиним лідером правого крила. І саме для цього треба було прибрати В'ячеслава Максимовича. Де логіка? В нього конкурент Симоненко був. Тут інша справа, що Чорновіл стоїть у ряду отих убитих українських діячів, убитих КДБ, спецслужбами. Але це була політична Петлюра. Технологія. Ну, буквально, всі, сьогодні, хто загинув, Бандера. Попри всі обставини, які склалися, які нам невідомі, залишаться, мабуть, що невідомі. Сьогодні хтось з вас бачить Чорновола в українській політиці? Та й не сьогодні, і я не знаю, чи колись ми побачимо. Він був, але його немає. От те, що лунало в сюжеті, от такі особи. На жаль, дивіться, от я повністю погоджуюсь з пані Світланою з приводу енергетики людської і з тими людьми, яких вона назвала, я з ними так само спілкувався і був знайомий, і є знайомий з кимось. Таку саму енергетику, можливо, навіть місцями більшу, особливо в ті події, які ми пам'ятаємо, мав Віктор Андрійович Ющенко. Тому що при всіх справах я провів багато днів на Майдані, і коли виходив тоді Віктор Андрійович, це була колосальна енергетика, яка відчувалася на весь Майдан. Мільйон людей стояв. Також ідеаліст. Я да? був, в чому, що я поєднує? В таких аудиторіях, в дуже вузьких аудиторіях, і справді, коли заходив Віктор Андрійович, там сиділи, наприклад, Порошенко, Жваня, серйозні люди, які заробили гроші, які ризикували своїм бізнесом. Але і вони так сиділи, жартували, поки його не було. А коли він заходив, відчувалася колосальна енергетика. Це 2003 рік, це 2004 рік. Але в 2005 році, уже буквально через якісь ці, ця енергетика кудись ділась. Значить, він використовував енергетику народу, а не свою. Я не знаю, чи, хто що використовував. Я можу це відверто говорити. Я відверто це говорив його побратимам і зараз це говорю. Підтримки. Я та людина, надії, яка підтримувала його. Я та людина, яка не жалкує про цю підтримку. Тому що я боровся за Україну. І за Ющенка також я боровся. Тому що це було уособлення. Тобто це був лідер нації. Але от ця енергетика щезла. Можливо, і багато хто в ті часи, до речі, порівнював В'ячеслава Максимовича і тоді Віктора Андрійовича. Але, на жаль, В'ячеслав Максимович залишився і залишиться в політиці як постать
Незважаючи навіть про ті якісь речі, які ми кажемо, розколи і так інше. Це абсолютно видатна, велична постать в українській політиці і історії. У нас Віктор є... Андрійович – це просто президент, який просто через кому президент. Буде після Кучми, і після нього буде кома, через кому Янукович. Все. У нас є телефонний дзвінок, і людина просто теж хоче поділитися своїми спогадами, я наскільки я зрозумів. Алло, ми слухаємо вас. Алло? Да. Добрий вечір. Добрий вечір. Ми слухаємо вас, назвіться. До вас звертається випускник Львівського університету історії, нині заслужений працівник народної освіти України. Я працюю викладачем історії в Кіровоградському техніку і механізації сільського господарства. Так от я був на останній зустрічі з В'ячеславом Чорноволом, яка була ввечері, пізно ввечері в клубі «Компанійця» перед днем загибелі. І на цій зустрічі виступала його дружина Атена Пашко, яка читала свої вірші. Всі з цікавістю слухали ці вірші. Після цієї, коли зустріч закінчилась, я також підійшов до В'ячеслава Чорновола і сказав, що я студент бувший Львова, Львівського університету, а Чорновіл там працював. І буквально на другий день вже я дізнався про те, що В'ячеслав Чорновіл загинув. Скажіть, будь ласка, на вашу думку, не вистачає Чорновола сьогодні чи такого, як Чорновіл в українській політиці? Я вам хочу сказати, я пригадую, коли вибори були, я віддав свій голос за Чорновола. І мені пригадується, що тоді Чорновіл набрав 27% на тих виборах. І, звичайно, неправильно сказав сам Кравчук, що якби обрали Чорновола, то Україна пішла б зовсім іншим шляхом. Ви гадаєте, що шлях цей був би кращим? Я вважаю, що кращим. Дякую вам за дзвінок. Дуже дякую. Ну, по-перше, там, здається, помилка у нашого глядача була. Так, не у компанійця, а у театрі зустріч. Дивіться, яка метаморфоза. Я от просто згадав от зараз буквально... Буквально зараз. Я згадав про відомого російського дисидента, борця із режимом, відомого письменника, лауреата всіх там, я не знаю, там премій. В тому числі, ну, Солженіцин. Солженіцин. Яка метаморфоза відбулася із людиною? Все життя людина боролась, людина повставала, людина там зазнавала тутисків, не знаю, не буду стверджувати. Против режиму? І потім... Против... Але не, кроме... не проти імперії. І що відбулося потім? Це дуже нічого. Просто. Менталітет російський просто. Він спрацював? Та, звичайно. Все. Абсолютно. І з Чорноволом він така ситуація була не виключена? Не могла б. Абсолютно виключена. Він належав до нації підневільної, яка зазнала сотні років гонінь. І тому В'ячеслав Чорновіл, почитайте його спогади, зараз виходить багатотомне видання В'ячеслава Чорновола. Слава Богу, вже 9-й чи... Ну, одне вже є його публіцистика вся. Так, звичайно. І там він розказує, як із естонцями, як його називали зековським генералом у таборах. Зековський генерал. Мови не знали української, але для них він був там авторитетом. Да. Естонці, вірмени, прибалти, росіяни ті самі, Бородін там і інші, євреї. Це говорить багато про що. А з іншого боку, ми маємо що? Немає більше народного руху. Відкололись, розкололись, там одне крило, друге крило. От, Дмитро, чому не збереглось те, що начебто є чистим, святим, я не знаю, національним, виключно національним продуктом, ніяким там не американським, не російським, не проплаченим? Партії просто створюють люди. В Народному Русі всі згуртувалися навколо Чорновола. Після того, як Чорновола не стало, ну не стало навколо кого гуртуватися тим, хто був. І партія поступово згасала. Люди, які... розкололася одні... вона, вибач, вона розкололася, то рух розколовся при Чорноволі? При Чорноволі розколовся, але Чорновіл ще мав шанс його зібрати докупи. Чорновіл міг це зробити. Дивіться, тут справа в тому, я перепрошую, дивіться, про справа в тому, що в Україні останнім часом немає партійної політики, є політика лідерська.
Розумієте? Немає батьківщини без Тимошенко. При всіх справах. Партія кого б вони туди не поставити? Звичайно. Немає партії регіонів без Януковича. Так само не було нашої України без Ющенка. На жаль, поки що ми не дійшли. Це трохи вища форма демократії, коли є політична сила, потужна з історією, з традиціями, своєю платформою, де вони не рушать з цієї платформи. І неважливо, хто приходить, який лідер приходить, голосують за цю платформу. Лейбористи там проти консерваторів, чи республіканці проти демократів, неважливо. В Україні, на жаль, поки що ми на нижчій формі, коли є лідери. І от коли Народний рух втратив лідера Чорновола, ми можемо назвати, потім був Геннадій Удовенко, там, зараз це Тарасюк, і зараз це є Народний рух. Да, зараз там Тарасюк, неважливо, не Тарасюк, але вже, ну, вже хтось інший. Та вже не суть важливо погодитись, але немає політичної сили. Але ще й треба сказати про те, що народ наш, український, який, щоб ми про нього не говорили, він чітко реагує на оці речі: справедливість, чесність, порядність, і якщо вона є, миттєво зростає популярність цієї політичної сили. Я чіпляю за ваші слова, Василь Васильович. Я роблю такий висновок, що сьогодні в сучасній українській політиці нема людини, принаймні схожої внутрішньо на Чорновола. Тому що ви кажете, якби є чесність, порядність, як, ну, яка просто очевидно йде з людини, що йшло від Чорновола, за неї йдуть маси. Хто знає, як би повів себе Чорновіл, коли б до нього застосували оті самі сьогоднішні політичні інструменти? Оббрехати, звинуватити, посадити, дискредитувати, ну і так далі. Він до цього але не дожив, його просто вбили. Але застосовували. Ні, ну але в політичному було значенні. Мені чомусь ще згадується одна персона, Олег Валенса. От теж схожа історія, ну єдина різниця в тому, що Валенса живий, але з політики він пішов. Чому бувши, пішов? Ставши президентом. Ні, ну після того, ну знаєте, ну у нас він так... свою місію виконав до кінця, йому вдалося це. Ну і Польща не Україна. Ну так. А ще хотілося на те попереднє запитання, Дмитрий, що ви сказали, чому так сталося. Я дуже добре, я це аналізувала, в мене просто є такий, ну, стаття така аналітична на цю тему. Вона вже давно була опублікована, і я думала над цим. Я дуже добре пам'ятаю ті часи, коли рух організовувався, і коли це були... Такий, знаєте, ініціатива знизу, коли самі люди приходили, дзвонили, цікавились, приносили самі гроші, розумієте, пропонували, ініціювали. Це справді був народний рух. І ще за перебудову починався. За перебудову, а потім вже і це відпало, і тоді вже. А пізніше, трошки пізніше, коли з'явилися, так би мовити, ну оці вже наші лідери, які ми вже більше їх почали називати прагматичними, то тоді вони яким чином діяли? От вони прийшли, вони от лідери, давайте нам посаду. Призначають там Ревенка керівником Центру сертифікатних аукціонів. Була така організація. До речі, чимало грошей через неї пройшло. І я думаю, що там користувалися ті, хто потрібно. І весь персонал цього центру записують у рух. Ніцой стає, хто там, директором Центру зайнятості. Да, записують всіх у рух. Оце було початок. Методи ті самі, вибачте. Це дискредитація. Оце був початок розвалу, розумієте? Наша українська демократія, ото вона тоді почала йти не тим шляхом. А ото вже далі, оті розколи, то вже був результат оцього всього, розумієте, оцеї мешачої возні. Хто більше, хто краще, хто на більшій посаді, ну, ви ж, і так далі. Світлана, не забувайте, це ж не винахід руху і Чорновола. Це ні, ми говоримо про те, що рух скористався тими політика самими методами, і в цьому є була помилка. Да. Так, так. А якщо сьогодні ми це все відтворюємо, і повторюємо, і через те ми топчемося, і через те ми... наше суспільство не розбивається, а гниє, оце корупція, оце все, як болото заливає і все. А дійсно, що такої людини, як ви кажете, яка би оце мала силу і харизму, і таку відповідальність, і мужність, і я не знаю, що отак встати, і оце, розумієте, болото це отак розвести. Нема. Нема. Або ми його ще не бачимо. Або ми його ще не бачимо. Український дуже місія дуже влучне зауваження. Я не знаю. Можливо, речі того ж Ющенка, я маленьку ремарку, того ж Ющенка першим його сказав призначили. Чорновіл. Ні, я не за це кажу. Чорновіл, і, до речі, була тоді пропозиція Ющенку, щоб він ввійшов члени і був одним з активних членів Народного руху. Тоді, це його він тоді не схотів, так. Да. Так, да, не схотів.
Дивіться, тут звучала така теза про те, що немає політсили такої, представлюсь, Івашура Олександр Михайлович, Всеукраїнське об'єднання «Свобода», що немає такої політичної сили, яка була б така безкомпромісна, яка б була щира. Є така політична сила. Ні, ну я розумію, розумію. Ми всі розуміємо. Почекайте. Вибачте, що я дещо так чого люблять, чому поважають Чорновола? За його безкомпромісність, за його щирість, за його непродажність, за його непідкупність. Будь ласка, це чому голосували люди за «Свободу»? Василь Васильович сказав, що вони побачили, якщо є чесність, якщо є щирість, вони, люди, підуть до тієї політичної сили. Ви знаєте, сили. Давайте будемо чесними і з вами до кінця. Не тільки тому голосували за «Свободу». Сьогодні ми говоримо про В'ячеслава Чорновола. І питання наступне. Така людина сьогодні, яка людини, принаймні, можливо, немає людини, а є політична сила. Вже є політична сила така. Ви казали про політичну платформу Чорновола. Ось я підкреслюю, безкомпромісність, оці неідеологічні моменти. Ви натякаєте на те, що Дмитро Сінченко має записувати «Свободу»? Ні, я натякаю на те, що в Русі тоді йому встромили в серце ніж меркантильне крило. Меркантильне, як я Олександр казав, які могли домовлятися, вони йому так і казали: «Дідуган ідеаліст, твій час пройшов, зараз треба заробляти». Це його вбило. Так, да, цікаво. Не зробили ще націю, не створили, а вже виступаю. Почали заробляти. Вибачте, треба шанувати цю людину за безкомпромісність, за щирість. Дякую. Алло. Так. Алло, добрий вечір. Добрий вечір. Слухаємо вас, назвіть. Ви там дуже добре, що підняли питання про Чорновола. Але ніколи не потрібно, ви розумієте, ставити кумира. По-перше, рух розвалив не хто інший, а Чорновіл, тому що він хотів стати президентом, а громадська організація не мала права висувати в кандидати. Отже, він розвалив його. Це по-перше. А по-друге, це був дисидент. Бо коли він попав в табір в Мордові, так він півтора року говорив, що він вірний ленінець. Ви розумієте? А там в основному були в'язні, які мали по 25 років. Спочатку вони сміялися, як чудака, а потім погодилися. Дякую вам за дзвінок. Я людину цю пізнав. Це політичний в'язень, колишній пан Сорока. І ось що. Що інший погляд, а скажімо так, тверезий з боку. Семену Климовичу треба сказати, що ми всі ленінцями були. Ось так. Зростали на синьому вітрі, зараз опоненти аплодують цим словам. І це зрозуміло. А якими ми могли бути в тій тоталітарній системі, коли вона диктувала тільки одну ідеологію? Я з вашого дозволу перефразую питання, яке лунало, слова, які лунали від пана Сороки. Яким Чорновіл залишиться в історії? Бачите, вже навіть сьогодні, і навіть не від там проросійських чи там проімперських політиків, дячі лунають слова. Лунають слова від колишнього політв'язня, який там не один десяток, чи скільки? Ні, багато він, так? Не один десяток років відсидів в таборах. Яким Чорновіл буде в історії? Знаєте, я вам скажу одну річ. Я пригадаю одні події. Це події, буквально нещодавні події. Фактично, в минулому скликанні я як керівник фракції вносив проект рішення в міську раду про перейменування вулиці Луначарського на вулицю Чорновола. І от до того питання, яке ви поставили, я вам скажу одну річ. Двічі було голосування з цього приводу. Ну, вулиця Луначарського – це та вулиця, звідки в останній путь поїхав, зрозуміло, да? Я вам скажу, для прикладу, одну річ, що на першому голосуванні, коли ми внесли, фракція «Батьківщина», в яку тоді вже входив Народний рух, не проголосувала за це перейменування. Комуніст, міський голова Пузаков, проголосував. Після того, як, не знаю, як самі оцініть політичну належність губернатора Моцного, тоді був губернатор Моцний, зустрівся з керівництвом «Батьківщини» обласної, керівник не змінювався з того часу, і провели якісь певні, і пішли якісь домовленості, лише тоді, на наступну сесію, фракція «Батьківщини» отримала команду від свого керівника голосувати за це голосування. І комуніст Пузаков
І Трудова Україна, здається, соціалісти тоді були, вони так само проголосували за перейменування вулиці на вулиці Чорнобиля. Я б їх більше поважав, якби вони не проголосували. Тому що мімікрія і маска – це і є українська політика з 90-х і до сьогодні. Я не хочу зараз коментувати дії політичної сили, в яку входив Народний Рух. Але мімікрії ні комуністів, ні соціалістів тоді не було. З ними ніхто не домовлявся. Це люди проголосували всупереч своїм поглядам, можливо, політичним, вони явно не збігалися, а це люди проголосували за особистість. Ну, переконали. Є телефонний дзвінок. От, знаєте, здається, один із учасників останньої зустрічі у Кіровограді. Алло, якщо я правильно зрозумів. Алло, слухаємо вас. Включіть канал Кіровоград. Добрий вечір. Алло, добрий вечір. Ми слухаємо вас. Назвіться. Я був на последней встрече с Вячеславом Черновым в Кировграде, если вы помните, он с Кировграда ехал и попал так, в аварию. Так. Вы говорите, что там рух, там пользуется уважением. Я туда попал, вы же увидели, какая что-то творилось в зале, мне просто было жалко его, хотя я был против рух, но это было просто, не знаю, мы на слов нету, понимаете? Там народ ее там готов был разорвать его, понимаете? А потом они поняли, что он свои отыграл и просто выехал, и вот так он попал под машину. Я так посчитаю, вот так он погиб, Вячеслав Черновол. Абсолютно несправедливо. Я був у нього на зустрічі в Олександрії, і там теж були комуністи налаштовані. Вони колоною своєю організованою прийшли з криками, і він їх просто розсадив на місця, заспокоїв і абсолютно переміг. І те саме було в Кіровограді, я не знаю звідки. На зустрічах, до речі, дуже часто було таке, а Чорновіл зустрічався дуже багато, на відміну, скажімо, від нинішніх лідерів. І аудиторія була поскрізь і всюди, так. І на сході, і на заході, в нього не було такого, як оце, хтось їде туди, а хтось туди. То було дуже часто таке, що приходили люди вороже настроєні, які справді переконані були, що він бандит, гвалтівник і так далі, так як все це тоді ця інформація насаджувалася. І недавно теж повторили. І недавно, так. І в обласній газеті нашій. Але Чорновіл мав таку властивість, наскільки харизма його була сильна, і наскільки він міг реагувати, розумієте, на репліки з залу, на запитання. Дотепно, влучно, точно. До речі, в нас недавно приїжджав один... Сміливо. Лідер, який сказав, ні, ви мовчіть, от коли я розкажу, тоді ви будете задавати запитання. Це вже теж ознака лідерства. А він міг це робити. І він міг нейтралізувати, і зачарувати, і привернути до себе дуже багато людей, які навіть його не сприймали. І я вам скажу, от я Семена Климовича дуже люблю і поважаю, дуже давно знаю, ми з ним дружимо. Це, до речі, унікальна людина, яка свого часу втекла із заслання і чуть не пішки пройшла через всю Російську цю федерацію сюди до України. Це унікальний випадок. Він, на жаль, чогось Семен Климович дуже мало про це говорить і розказує, а це треба було б зафіксувати. Це фактично багряного сюжет, знаєте. Тигролови. Ось у нас сучасник наш, який поряд з нами живе. І я з ним згодна, що були тоді тертя і було незадоволення. Більше того, я скажу сама, я була тоді незадоволена Чорномолом, я протестувала, було зібрання в бібліотеці, я вийшла, виступила, сказала, що я взагалі виходжу з руху, тому що він маргіналізується і так далі. Так, у вас це стало звичкою, ви з бюту вийшли. Так, ну не можу я сприйняти. Чи це просто обставини збіглися? Не можу я сприйняти. У мене був такий період, коли я політику... Давайте ближче до вашого слова Максимовича. Так, давайте, але я мушу сказати два слова. Про те, що коли я сприймаю лідера і політику як справжню, реальну, та, яка повинна впливати на людей, доводити і зміняти це суспільство. А коли я бачу те, що сказали, домовленості, якісь гроші, оця підкилимна якась боротьба, як можна до цього нормально і спокійно ставитися? Я просто вирішила, що політика – це не для мене місце. Повинно бути чесно, все і відкрито. Олександр Гавриленко. Ви знаєте, слухаючи вашу дискусію, зачудувався. Тому що вперше я про Чорновола дійсно знав так само, як і Василь Васильович, як науковця. Він багато писав про Шевченка, так і Сорока позвонив, сказав новий погляд на Чорновола, на події. Точно так само і Чорновіл свого часу написав нове цікаве про Шевченка, яке чомусь зараз не згадується. Ще за роки перебудови, згадуєте, тоді з'явилася історія Грушевського, тільки почали її вивчати, тільки в нас стала вільною. Тоді ж з'явилися і роботи Чорновіла, які можна було, і хто хотів ознайомитися. Це було цікаво. Потім я побачив Чорновіла вже пізніше, в 90-х роках, буремних 90-х.
І тут всі розказують, що там одна партія була краще за іншу. Ви знаєте, тоді був такий час політиками дійсно, що всі політичні рухи, партії були активними і ну, практично в кожній партії дійсно у нас створювалися така політика лідерів, і в кожній партії були свої лідери. І сказати, що там хтось там гнобив рух чи там інший політичні, ну, скажімо, ті ж самі соціалісти, згадайте, як не пускали, як соціалісти боролися, Україна проти Кучми, інші всі. І те ж саме зустріч, я пам'ятаю, що Чорновіл із Морозом зустрічався. Запевняю, це харизматичні особи. Тоді, тодішня політика, вона але була... Але в історії залишиться, на жаль, або на щастя, лише Чорновіл. Морозу там не буде. Чорновіл однозначно постать така беззаперечна, дуже цікава. Ну, в історії але, залишиться, але в історії в народній пам'яті, Дмитро, ви думаю... знаєте, що ми зараз, я запрошу вас, оскільки передача пам'яті Чорновіл, таки ми дійсно повинні пам'ятати про нього, а не про політику. Про нього як особистість, як батька, про людину, яке він був спілкуванні. Дійсно, його харизма була незаперечна і причому така, ну скажімо, сильна, що ну ніхто не може сказати, що він там був не риба, не м'ясо. Ні, це був лідер. Серйозний лідер, ідеолог. Але я би сказав, що не треба ідеалізувати його, тому що у нас чомусь, ви знаєте, хочемо створити якогось ідола. То Шевченка ідолом, то іншого. Ви виключаєте він можливість, коли людина є дійсно ідеальною, але вона не вписується в ось ці реалії, які є абсолютно не ідеальні. Абсолютно правильно. Не... І я ще хочу сказати таку думку, що, ви знаєте, може добре, що немає в історії слова «якби було б». Тому що ми не знаємо, що було б, якби дійсно переміг би Чорновіл. Тому що, ви знаєте, як короля робить його свита. Хто був навколо нього? І хто би прийшов би, хто був би орговиком, хто був би, скажімо, на місцях представляв інтереси? Все може бути. Тому давайте зараз поговоримо більше про Чорновіла як науковця, як того ж історика. Олександр, я дякую. У нас залишається кілька хвилин. Я хочу, щоб ще Сергій Міхальонов сказав два слова. Як політик, сучасний. Можна мікрофон тільки візьміть, будь ласка. Якого ми маємо пам'ятати Чорновола? Чи всі ми однаково його пам'ятаємо? Я навіть конкретизую питання. Ви знаєте, ну, дискусія була прекрасна і дуже багато прекрасних слів, і не дуже прекрасних слів про В'ячеслава Максимовича було почуто. От на ваше запитання можу відповісти одним простим словом. Чесна, безкомпромісна, справедлива людина, яку зрадили, як завжди нас зраджують в Україні, от, яку не дали можливості пройти і зробити ту справу, яку він мав би зробити. От. І, на жаль, на сьогоднішній момент людина рівна їй, Юлія Володимирівна, вона у в'язниці. І знову ж таки, на мій погляд, це людина зраджена. Ну, це українська, мабуть, такий менталітет. Сильних людей зраджувати. Через те... Будемо чекати суспільства чесно і справедливо. А можна я ще додам, сказав Олександр, що повинен бути багатогранний образ Чорновола. Ми сьогодні зовсім не сказали про Чорновола як редактора. Не забуваємо, журналіст. Що він був журналіст. Він починав на львівському телебаченні, наскільки він закінчив факультет журналістики. Газета «Час Тайм». Да, газета «Час Тайм». Він намагався робити всеукраїнську газету, яка була б об'єднавчим центром інформаційним. Поляки мають таку газету «Виборча», і тому в них інша країна. А у нас, на жаль, наш інформаційний простір, так само, як і політикум, поділений. Розбитий, розгромлений, тиражі невеликі, не авторитетні. А великого авторитетного видання, якого мріяв і намагався зробити Чорновіл, так і немає. Трішки додам. На сьогодні В'ячеслав Максимович він був вічним опозиціонером. Скільки він був в політиці, він завжди був в опозиції до діючої влади. І, це нормальне становище немає... для журналіста. Він був журналістом, це однозначно. І немає в історії особистостей, які не є десь суперечливі. Але однозначно, В'ячеслав Максимович був героєм України. І він був символом свого часу. Тому ну, ідеалізувати, кумиру робити ніхто ні з кого не буде. Але треба визнати, що В'ячеслав Максимович – це просто герой України. Крапка. А я от на додачу і на сам кінець зазначу, що політики сучасні, вони такі, от сьогодні хто виступав, ви однозначно мали б дати визначення. Ось це політик говорить. Тому що свято місце пусте не буває. Місце Чорновола сьогодні претендують займати інші політичні сили, представники цих політичних сил. Для решти, тобто для нас з вами, які не є політиками,
Я скажу наступну річ. Головне – мати переконання і боротися за них, якщо вони того варті. Це було ток-шоу «Ми», присвячене пам'яті В'ячеслава Чорновола у прямому ефірі. Хай щастить!